В гості до учнів 3-го класу Мукачівської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 16 завітали інспектори управління патрульної поліції в містах Ужгороді та Мукачеві, щоб провести урок на тему «Безпечна дорога додому». На сьогоднішній час це є дуже актуальна тема, так як дуже велика аварійність на дорогах Закарпаття та взагалі України, і тому ми проводимо такі заняття часто, зараз почастішили такі заняття, проводимо з ними інструктажі, такі, можна так сказати, інструктуємо їх, як потрібно себе вести на дорозі. Вони їм це дуже подобається, задають дуже багато питань, і будемо продовжити в цьому дусі, так як діти – це наше все. Патрульні розповіли, як правильно переходити дорогу, основні правила, яких варто дотримуватися під час руху, як уникнути небезпечних ситуацій. Наголосили також на важливості носіння світловідбиваючих елементів на одязі. Також треба завжди на дорозі дотримуватися правил дорожнього руху. Я бачу, що ви дійсно всі вже знаєте правила дорожнього руху основні. Ознайомили дітей і із спорядженням, з яким працюють поліцейські. Зокрема, гумові кийки, кайданки та рації. У школярів виникало чимало запитань. Чому вони вирішили працювати в патрульній поліції, які види злочинів трапляються під час несення служби, та просили порад, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Дуже корисна і цікава була зустріч дітей із поліцією. Особливо важливо те, що діти показали свої теоретичні знання щодо правил вуличного руху, а також поспілкувалися з поліцейськими, дізналися, як справді працюють ці правила вуличного руху, чи дотримуються всі люди, особливо діти, правил вуличного руху. Познайомилися, стали ближчими до нашої поліції, зрозуміли, що поліція нас захищає. Чимало дітей після знайомства та спілкування із правоохоронцями виявили бажання в майбутньому також поповнити ряди патрульних. Мені дуже сподобалося, що до нас приїхала поліція, вони давали нам наручники і рації. І навчили правилам дорожнього руху. Вони мені розповіли, як треба переходити дорогу. І вони розповіли, як треба поводитися біля чужих незнайомих людей. Полісмени обіцяють, такі виховні бесіди будуть проводити в навчальних закладах і надалі.